Дивіться, для того, щоб зрозуміти, що зараз відбувається, чому ми дійшли до тої проблеми, потрібно чуть-чуть вернутися назад і пригадати, як це все йшло. Значить, ще Верховною Радою 7-го скликання справді був прийнятий доволі прогресивний закон про прокуратуру. Тоді генеральним прокурором був пан Ярема. Значить, за час своєї каденції він палець у палець не вдарив для того, щоб підготувати прокуратуру до запровадження оцих усіх конкурсних процедур. Далі, коли прийшов пан Шокін, я його запитався, кажу, як ви бачите реформу прокуратури? Відповіді не було ноль. І коли ми прийшли навесні минулого року до того, що реально підготувати реформу в прокуратурі часу не було, було зініційовано внесення ряд змін до закону про прокуратуру в частині порядку проведення цих конкурсів, які вибирали керівників місцевих прокуратур. І в результаті того, що на підставі цього закону наказ, який був виданий Генеральною прокуратурою, спотворив цей закон, про що ми писали у своїх зверненнях і звертали увагу президенту, ми не отримали оновлення кадрового складу прокуратури. Тому що філософія цього закону закладалася в наступному. Це європейські стандарти, коли прокуратура отримує самоврядування, але ми розуміли, що якщо та прокуратура, яка була, вона отримує самоврядування, реформи не відбудеться, тому що воно законсервується, забетонується реальний стан речей, і реально прогресу і реформи не відбудеться. Це те, що ми отримуємо на сьогоднішній день. Тому тут не просто стоїть питання в тому, що там відстрочити вступ в силу проведення цих конференцій. Потрібно вернутися до етапу обрання місцевих керівників, місцевих прокуратур, оновити прокурорський корпус. В нас величезна кількість професійних, моральних, толкових працівників є в Україні, юристів. Зробити, наконец-то, то, що не було зроблено. Дякую.